Європейська кіноакадемія закликала Росію звільнити режисера Олега Сенцова. Голова академії Агнешка Голанд назвала українця жертвою політичних переслідувань. Напередодні в Німеччині у рамках міжнародного кінофестивалю Берлінале відбулася прем'єра документального фільму Процес Російська держава проти Олега Сенцова, режисера Аскольда Курова. Головний герой стрічки кримчанин, який не прийняв окупацію та залишився вірним своїм переконанням. На прем'єру фільму прийшли рідні Сенцова Ова, члени журі берлінале, депутати Бундестагу, дипломати сьогодні відбудеться повторний показ фільму.